Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як ділити житло після розлучення, чи у всіх випадках це можливо. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку аналітик-директор ЛУН Денис Суділковський. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що стало причиною проведення такої аналітики з такою тематикою, що передувало взагалі цьому? Ми побачили з відкритих даних, що у 2023 році, в порівнянні з 2022 попереднім роком, кількість розлучень в Україні виросла аж на 35%. Тобто українці починають розлучатися, тут є свої певні передумови, але в цілому ми бачимо, що шлюби розпадаються, і питання, як ділити житло, воно, в принципі, у людей виникає вперше в житті, вони не розуміють, як діяти, і ми вирішили допомогти, пояснити, як це коректніше зробити. І з користю для обох сторін, можна сказати, так? Звісно, звісно. Отож, багато випадків дійсно розлучень ви зазначили, тож коли житло після розлучення поділити складно, а то й неможливо, чи буває таке? Давайте загалом подивимося, що ділити насправді не обов'язково. Можна залишити його так само у спільній власності і, наприклад, одне з подружжя продовжує там жити і платить оренду там колишній своїй половинці. Можна також здавати це житло в оренду і отримати гроші там ділити навпіл. Складніше починається тоді, коли хтось хоче продати квартиру, а хтось не хоче продати. І така ситуація – це насправді більшість випадків. Причина, чому більшість, тому що зазвичай це ж омріяне житло, ви його створювали разом, і комусь воно ближче до серця, і той не хоче з'їжджати нікуди і знову там проживати ремонти чи з'їжджати на орендовану квартиру. І тут вже починаються там різні розвитки ситуацій. Ще окрема складність полягає тоді, коли в житлі є діти, неповнолітні діти, або особи, за котрими потрібен догляд. І тоді вже, ну, насправді складніше поділити це житло. І найчастіше наступним кроком є вже звернення до суду, для того, щоб в судовому порядку визначити, яким чином ми вирішимо цю таку конфліктну ситуацію. Дійсно, такі випадки є, і часто хочеться так, щоб не образити нікого зробити це, а тим паче дітей, щоб діти не страждали у таких ситуаціях. Тож, які поради дасте, як правильно і безболісно ділити нерухомість у разі розлучення, чи існує, можливо, якийсь юридичний порядок, за яким слід ділити майно? Найчастіше відбувається добровільний поділ. Тобто не треба йти ніякі суди, просто дорослі люди домовляються. І проблеми виникають тоді, коли розлучення насправді це дуже емоційний і негативний емоційний момент. І в такому стані домовитись доволі складно. І тоді, коли не можуть прийти подружжя до домовленості певної, вони звертаються до суду. Важливо знати, що до суду може звернутися навіть одне з подружжя. Тобто вони можуть йти не вдвох. Та незадоволена частина, чоловік або дружина, може звернутися до суду з претензією, що я б, наприклад, хотів жити в цій квартирі, а друга половина хоче її продати, давайте розсудіть нас, як нам чинити в цьому випадку. Не те, щоб це було безболісно, але це юридично найбільш правильний шлях – прийти до суду і пояснити поточну ситуацію. Тут є певні нюанси, характерні саме для України. Наприклад, якщо до суду звертається мама з дитиною, то суд зазвичай стає на сторону мами з дитини. Це, як у сімейному кодексі прописано, що ми маємо опікуватися своїми дітьми, так і в цілому в нашій культурі і в судовій практиці зазвичай суд у таких конфліктних ситуаціях стає на сторону дитини і, відповідно, найчастіше з дитиною залишається мама. У випадках, якщо з дитиною залишається батько, так само суд стає на сторону дитини і приймає рішення на користь батька. Ключова річ тут, що це, ну, насправді доволі болісний процес, тому що суд – це не є одне засідання. Це означає, що ми будемо певний період повертатися до цієї болючої теми, і судовий розгляд може тривати навіть півроку. Тобто, допоки не буде вирішено і не представлені всі-всі-всі моменти. Окрім того, після завершення суду у сторони, котра програла, є право на апеляцію. Тобто суд може далі продовжуватись, і все це буде морально-морально важко. Тому найпростіший спосіб – це, звісно, добровільний поділ. На березі добровільно, перед розлученням, домовитись, де кому що залишається. Є нюанси, що, наприклад, ми домовились так, розлучились, а на наступний день хтось передумав.
І щоб уникнути такої ситуації, можна підписувати шлюбні договори. Цікаво, що українці чомусь переконані, напевно, з практики, те, що переглядали у фільмах, що шлюбні контракти треба підписувати безпосередньо на весіллі або напередодні весілля. Але насправді його можна підписувати протягом усього життя і вносити туди нескінченну кількість правок, уточнень. Народилась дитина? Давайте передомовимось. Народилось ще троє дітей? Давайте ми ще переглянемо все це. Шлюбний контракт можна навіть підписати у день розлучення, перед самим розлученням, щоб правильно і юридично коректно зафіксувати, що ми далі робимо з майном. Там може бути вписано не тільки житло, можна вписати навіть, кому залишається кіт, якщо це комусь важливо. Тобто контракт може стати свого роду такою юридичною складовою, подушкою рятувальною в якомусь випадку для тих, хто розлучується, так? А чи багато користуються зараз шлюбними контрактами? В Україні це не розповсюджена практика. Найчастіше йдуть в суд, де в суді вже кажуть, ну ви ж могли підписати шлюбний контракт і у вас все було б добре. Але ви вже звернулися, тому давайте розглядати в судовому порядку. Це є не те, щоб нововведення, це можна було зробити там з початку незалежності України, але в нас немає такої практики домовлятися про майбутнє тоді, коли у нас там все ще гаразд. Тому що ніхто ж чесно не планує, що він буде розлучати. А шлюбний контракт, він одразу у нас рефлекторно викликає певний рівень недовіри. Проте, важливо розуміти, що шлюбний контракт не зобов'язує нікого розлучатися. Це двоє дорослих людей, поки все добре, домовляються про те, як вони будуть діяти, якщо в якомусь випадку щось піде не так. І це, знаєте, на березі поки ще нічого не трапилось, от ми відправляємось у плавання, де багато невідомого, давай домовимось, що ми будемо робити, якщо настане шторм. І це можна нотаріально завірити і жити так трошки спокійніше, трошки спрогнозованішим майбутнім. До речі, чи завжди його потрібно нотаріально завіряти, щоб він мав силу, як правильно його загалом створювати? Правильно його нотаріально завірити. Це має бути нотаріальний документ з підписом у нотаріуса, все, як прийнято в нашому законодавстві. Сама форма шлюбного контракту, вона більш-менш вільна. Найчастіше заключають його наступним чином. Подружжя фіксує, що власником майна є той, хто його оплатив, той, хто його купив. З квартирою складніше, ну тому що це велика сума, але давайте візьмемо, за приклад, автомобіль. Що власником автомобіля є той, на кого він зареєстрований, фактично той, хто заплатив цю суму. Другий випадок – це коли окремо прописують, що так, у нас, наприклад, все майно, котре ми купляємо, його власником, тобто після розлучення воно залишиться за ним, є той, хто його придбав, фактично той, хто заплатив, чи підпис контракту або на чеку, окрім житла. Житлову нерухомість ми ділимо там в іншому порядку. В якому порядку – це можна розглядати там певні декілька сценаріїв. Найчастіше це житло залишається за однією людиною, а і ця людина зобов'язується виплатити половину вартості своєї там вже колишній половинці після розлучення. Але складнощі полягають тут, що момент розлучення зазвичай в українських реаліях припадає тоді, коли не мають такої суми швидко заплатити. І тут вже є певні сценарії, що можна вчинити. Можна спробувати отримати іпотеку в банку, кредит на половину. І зазвичай банки йдуть на зустріч, якщо ну дійсно там подружжя половинка, котра хоче придбати це житло, може підтвердити, що вона може виплачувати кредит. Банку доволі приємно мати з такою ситуацією, тому що половина квартири фактично вже є виплачена. Друга ситуація, коли подружжя саме одне з одним може домовитись, що хтось комусь виплачує ці гроші протягом певного часу. І це може бути рік, це може бути декілька років. Головне просто на рахунок до кожного числа відправляти ці гроші. Фактично це кредит без кредиту. У випадку кредиту друга половинка отримує одразу всю суму, а ми платимо банку. У випадку такої добровільної згоди хтось комусь платить. Але є людські ситуації, наприклад, коли
На жаль, чоловік покидає свою сім'ю, він може покинути разом з цим усе в своє майно. І так чи інакше залишити цю квартиру дружині. І тут важливо юридично закріпити це завершення, що він віддає цю квартиру своїй дружині, своїм дітям і йде зі сім'ї, фактично не маючи ніяких претензій до цього житла. Тому, повертаючись до теми, як правильно оформити, перше, треба визначити, що кому належить. Друге, як ми діємо у випадку розлучення, чи ми просто розділили і не буде конфліктів, чи на якихось додаткових умовах. І третє, обов'язково нотаріально закріпити цю домовленість. Дякуємо за такі поради. Але ж знаємо, що бувають такі випадки, що не завжди можна поділити і що точно не буде ділитись після розлучення. Яке це майно може бути? В першу чергу це майно, котре було придбане до шлюбу. Тобто, те, що було придбано до шлюбу, в самому шлюбі не може вважатися спільно нажитим. І тут є маленький нюанс, що, наприклад, квартира може бути придбана за кошти, котрі були зароблені до шлюбу. Ну, наприклад, пара одружилася і одразу придбала житло, і ну, зрозуміло, що ці гроші пара заробила не разом, а хтось з них, або, можливо, вони в якихось пропорціях там склалися і разом скупили житло. От цей факт, що гроші були зароблені до шлюбу, до одруження, треба буде довести в суді, ну, якщо буде на це бажання. Друге, це житло отримане у спадок, в принципі, як все майно отримане спадок однієї з половинок, воно належить лише одній половинці. Тобто друга частинка подружжя не може претендувати на цю власність. І третє, це подарунок. І це насправді дуже цікаво, що в певних сім'ях там батьки можуть подарувати дітям квартиру, але насправді вони дарують не дітям, не подружжю, а комусь одному з подружжів. І другій половинці треба знати, що у випадку розлучення вона або він не мають права претендувати на це житло. Окремо треба зауважити у випадку, якщо в житлі проживають неповнолітні діти або люди, за котрими необхідний постійний догляд, це сильно ускладнює саме поділ майна. І навіть у випадку, якщо підписаний шлюбний контракт, є змога його оспорити безпосередньо в суді, тому що ми можемо керуватися правами сімейного кодексу, де дітей і людей, за котрими необхідний догляд, ми не можемо вставити в скрутне становище. Тобто тут можуть піти інші випадки, де вже суд буде визначати, як, за яким чином і кому залишити таке житло. Так, дякую. Дійсно, бувають судові справи, тривають роками, і це дуже болісно для кожної з подружж. От наостанок, які поради можете дати? Можливо, в когось вже підхитуються там стосунки і розуміють, дивлячись наш ефір, що треба якось себе перестрахувати, щось зробити вже зараз. Можливо, переоформити майно, чи прописатись швиденько, чи той же самий шлюбний контракт вже зараз укладати. Прописка не є фактором того, що ви є власником цієї квартири. Необхідно перевірити, це взагалі я рекомендую всім українцям, тому що ми не знаємо, що буде з нашим фізичним майном у стані війни. Перевірити наявність документів, котрі підтверджують, що ви є власником цього майна. І на всілякий випадок зробіть нотаріальну копію і віднесіть її в якесь інше місце. Там віддайте родичам у банк, у схованку, ще кудись, просто якщо буде приліт, пожежа, або вас навіть затоплять сусіди, нехай у вас буде паперове підтвердження, що це майно належить вам. Бо інакше відновити його, особливо відновити близько до лінії фронту, буде надзвичайно складно. І простіше тут дійсно сходити до нотаріуса і заплатити там якусь символічну суму за копію цього свідоцтва. Прописуватись терміново необхідності взагалі немає ніякої. І найкраще, якщо ви відчуваєте, що можливо десь там щось, а навіть якщо не відчуваєте, просто по-людськи поговоріть. А як ми будемо ділити щось у випадку чогось? Я знову ж таки наголошую, що найкраще домовлятися тоді, коли у вас все гаразд. Це не означає, що вам треба у ніч після весілля сидіти і підписувати якісь документи. Ні, абсолютно ні. У вас все гаразд, ви можете поговорити про те, як ви будете діяти, якщо щось у випадку
чогось трапиться, особливо, якщо у вас є діти. Тому що зазвичай, коли все гаразд, обидва батьків хочуть своїм дітям як найкраще. Тому спробуйте поговорити, і у випадку, якщо ви прийшли до певної домовленості, підпишіть цей шлюбний контракт. Він, знову ж таки, не зобов'язує вас розлучатися, він не каже, що хтось там правий, хтось неправий, чи хтось когось у чомусь може підозрювати. Це дорослі люди можуть закріпити свої права і обов'язки і почуватися в безпеці, навіть у випадку, якщо буде розлучення. Дякуємо за такі поради, за таку аналітику. Доволі цікава і потрібна зараз тема. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви надалі проводити подібні аналітики, можливо, які нагальні зараз на часі, які актуальні теми підіймати? Найбільш актуальнішою темою в плані житла в Україні є інклюзивність і безбар'єрність. Ми бачимо, що кількість ветеранів і людей з травмами війни, вона зростає, і на превеликий жаль, війна ще не завершена, і вона буде зростати. І ця безбар'єрність, те, коли я на кріслі колісному зможу зайти у свою власну квартиру, стає все більш і більш нагальним. Навіть у людей, у котрих наразі немає травм, вони починають розуміти, що життя непередбачуване, і ми не знаємо, що буде далі. І якщо зі мною щось трапиться, мені треба розуміти, що я не буду замкнутий там на своєму умовному другому поверсі без ліфту і без можливості спуститися вниз. Тому ми проводимо великі дослідження як міст, цілих міст, і так окремих житлових комплексів на тему саме безбар'єрності і інклюзивності для того, щоб всі люди могли користуватися повноцінно цим загальним простором. Дійсно, потрібна зараз тема. З нетерпінням будемо чекати на результати ваших досліджень і аналітики, ваші поради в нашому ефірі. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як ділити житло після розлучення і чи в усіх випадках це можливо. З нами на відеозв'язку був аналітик-директор ЛУН Денис Суділковський. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!